Ветцентр лікаря Брежнєва тепер працюватиме і в Слов'янську. Це третій центр ветеринарної мережі. Відкриття зооветцентру в Слов'янську зібрало чимало пацієнтів. Перший чекав на відкриття закладу 7 години ранку. Я приїхав з поселка Висока Івановка на відкриття. Дуже радий, що відкрився у нас такий центр в місті Слов'янську. Перші відвідувачі отримали подарунки, дисконт та спеціальний комплекс вітамінів. Взагалі в день відкриття в центрі було галасливо. На лікування принесли навіть екзотичного пацієнта – королівську змію. Вона стала менш рухливою та відмовлялася від їжі. Її оглянув лікар і приписав особливий нагляд. Возили в Краматорськ і титуловану кішку породи Scottish Stride. Тепер її зробили УЗІ в Слов'янському центрі і надали медичні рекомендації. Я дуже довольна, врачі кваліфіковані, обслуговування, ну, в принципі, обстановка. Тобто коти приходять в цивілізовані умови і отримують нормальну лічебну допомогу і консультації. Перший день прийому в Слов'янському зооветцентрі лікаря Брежнєва був розписаний дуже щільно. Слов'янці зраділи, тому що тепер якісну ветеринарну допомогу вони отримуватимуть і в нашому місті. Спеціалісти зооцентру готові оказувати допомогу животним будь-якої категорії складності. Будь-то гінекологічні операції, родоспоможення, хірургія, в тому числі переломи з використанням остеосинтезу, операції на очах, ну, різні ступені нарушення обміну веществ у животних, тобто терапія, консультації по уходу і утриманню, ну і, звісно, навіть деякі аспекти зоопсихології. Придбати призначені препарати, а також порекомендований корм для тварин та іграшки можна у ветеринарній аптеці, яка працює в зооцентрі. До того ж, Слов'янську вперше серед центрів надаватимуться не лише ветеринарні послуги, а й косметичні. Тепер в центрі працюватиме спеціалізований салон краси для тварин. Професіональна і дуже удобна ванна з підйомником. Спеціальні грумерні столи з прорізненою поверхністю. Що немаловажно для пугливих животних, фени і машинки для стрижки у нас з повищеною шумоізоляцією. Якщо ваше животне все ж нервничає при сушці феном, ми можемо пропонувати м'яку і комфортну сушку після купання в спеціальному сушильному шкафу для животних. В салоні краси в день відкриття теж було чимало відвідувачів. Приємності від професійного догляду відчув на собі пекінес Хаммер. Задоволеними залишився і він, і його власниця. Раніше за процедурами, за одежою, за косметикою приходилось їздити Донецьк. А тепер все рядом, і все це представлено в широчайшому асортименті. Також можна побавити свого улюбленця спа-процедурами. Тепер ви точно знаєте місце, де вашому улюбленцю гарантовано нададуть професійну допомогу. Адреса зооветцентру лікаря Брежнєва в Слов'янську, вулиця Юних Комунарів, 56. Контактні телефони 203 42 050 477 74 50.